недаремно зображений велосипед, тому що, напевно, нічого нового я вам не розповім. І коли я готував цю лекцію, ну, ця доповідь взагалі готувалася для співробітників нашого інституту, для лікарів-анестезіологів, не тільки, потім я її медсестрам читав. Тому що, коли я її готував, я сам для себе поставив певні питання. Від початку до кінця. Куди ставимо, що ставимо, наскільки ставимо. Ну, це такі рутинні питання, це ти кожен день цим користуєшся, але не завжди до кінця, напевно, розумієш. Тому що є ще питання традицій певних, на жаль, яким інколи дуже важко перечить, не знаю, пробити ці традиції. Ось інколи я бачив таке. І після такого, як я це бачив, причому це деякі пацієнти, які до нас поступали, ну, на сплановий інститут, але вони були переведені з інших лікувальних закладів, або подивитися навіть на периферичні доступи, які тут зображені, це наші внутрішні пацієнти. І давайте будемо казати правду, я цього не приховую, і з цим була потім дуже активна боротьба, щоб такого більше не було. Це фото зроблені, просто я виходив з ліфту, периферичні доступи. І бачив таких пацієнтів, запрошував їх в перев'язочну і показував перев'язочним сестрам чи постовим сестрам. В ту сторону. Про це вже розповідали, Андрій Миколаївич розповідав в своєму першому доповіді. Ну, з цього всього, напевно, саме цікаво, ну, типи центральних венозних доступів тут зображені, про них вже все розказали. Але цікаво, напевно, тривалість використання, тому що це дуже важливо для профілактики катетер-асоційованої інфекції. І бачите, навіть щось нове для себе знав, це рекомендації, можливо, там якогось 15-го року, 16-го, 17-го. Короткий термін – це коли менше, ніж 3 тижні. Це всі наші нетунельовані центральні венозні катетери, як сказав Андрій Миколаївич, це вже 2 тижні. І довготривалий термін – це тижні або місяці, і від цього залежить, який тип катетеру ми виберемо і наскільки ми його будемо ставити. Тому треба прогнозувати наперед. Знову ж таки згадували рекомендації CDDC. Вони, до речі, є дуже важливими, і їх тільки згадували, але конкретно про них не говорили. Напевно, на цьому слайді ми зупинимося більш детальніше, тому що це, напевно, є, ну, фундамент всього, з чого ми починаємо. Значить, перше, це треба зважити ризики та вигоди взагалі відведення центрального венозного катетеру чи пристрою, який ви вводите. І треба розуміти перше правило, чи взагалі він нам потрібен, як казали знову ж таки раніше. Можливо, цього можна взагалі уникнути, і таким чином ми будемо ще більш ретельніше профілактувати катетер-асоційовані інфекції. І саме головне, з практичної точки діяльності, напевно, думаю, ви всі практичні анестезіологи, і коли до вас підходить хірург, надіюсь, тут хірургів нема, і, ну, ми в більшості. І каже, мені треба поставити венозний центральний доступ. Я кажу, навіщо? Ну, там погані вени, нам треба кров набирати. Ну, чи ввести якийсь банальний там з профілактичною ціллю антибіотик. Ну, це, напевно, не має бути показом для катетеризації центральної вени. Уникайте використання стегнової вени для центрального веносного доступу у дорослих пацієнтів. Це теж вже обговорювалось, що, напевно, це не найкращий вибір якби для використання, але він має право на життя, тому що є ситуації, коли без цього теж не обійдешся. Особливо у пацієнтів діалізних, інколи вони приїжджають, коли там тотальний тромбоз увесь іде зверху, яремки, підключички, ну ти просто не маєш вибору, і ти ставиш туди, куди воно виходить. Особливо, коли це ургентна ситуація, коли там він приїхав на фістулу, а в нього калій 7,5. У дорослих пацієнтів намагайтеся використовувати підключичний доступ, ніж яремний. Про це теж було сказано, що це ренесанс знову ж таки повертається. І, до речі, це рекомендація 2011 року. Там були перевипущені рекомендації 2017 року, але вони небагато внесли змін, якби. Тому вже тоді знову ми верталися для підключичного доступу навіть з точки зору профілактики катетер-асоційованої інфекції.
Уникайте підключичного доступу у гемодіалізних пацієнтів та у пацієнтів з прогресуючим захворюванням нирок. До речі, це важливо. І це важливо, напевно, ще дуже багато у дітей. До нас інколи привозять в інститут дітей, в яких взагалі неможливо знайти якусь прохідну вену. У нас була дитина 8-місячна, це, напевно, була сама маленька трансплантація, яка була зроблена в нашому інституті, в якої взагалі не було венозного доступу. У нас же виникала така ідея, що катетер ставити в праве передсердя разом з кардіохірургами, кисетним швом, тому що немає його, просто все тромбовано. На щастя, ми знайшли там, знову ж, за допомогою УЗІ, реканалізацію підключичного вени, і через аксилярну вену ми якось змогли завести катетер, щоб провести їй гемодіаліз. Використовуйте фістулу або судинний протез у хворих з хронічною нирковою недостатністю, і ці доступи треба формувати якомога старатися раніше, щоб не затягувати, щоб ці якраз катетери центральні наші або для діалізу стояли якомога менше. Використовуйте тунельні або імплантовані пристрої з підшкірним портом, про це вже теж говорили, знову ми вертаємося до першого пункту, що повинні бути чіткі покази, і ви повинні думати наперед. І використовуйте центральні катетери, що вводиться з периферії для пацієнтів, який потрібен середньостроковий доступ. Це взаємозв'язок тої таблички, яка була вище, з тим, що написано в рекомендаціях CDC. Про ультразвук теж було дуже багато сказано, і це є золотий стандарт. Зараз вже, напевно, ще пару років назад, я думаю, не кожен мав просто фізично доступ до УЗІ-апарату і міг це виконувати. Я скажу чесно, у нас був в реанімації свій УЗІ-апарат в інтенсивній терапії, але він був такий громадський експерт класу, його всюди носили і всюди возили, він зламався, і деякий час ми взагалі були без УЗІ. Нічого, потім ми все ж таки добилися того, щоб нам в інтенсивній терапії з'явився свій УЗІ. Слід використовувати готові набори для катетеризації. Слава Богу, в Україні вже з цим нема проблем, але знову ж таки, ще, напевно, там енну кількість років назад, коли ми ставили центральний доступ по цими катетерами, які як льоска, я ще це пам'ятаю, і проводники ці як льоска, це було жахливо, іголка, якою навіть, напевно, свиню не заколиш. Якомога швидше видаліть внутрішньосудинний катетер, коли він більш не потрібен, це теж дуже важливо з цілею профілактики, але знову ж таки, ми поставили центральний венозний доступ в операційні, пацієнт приїхав в інтенсивну терапію, в інтенсивній терапії на наступну добу ми його перевели, а потім ми його віддаємо в відділення. Якщо анестезіолог, напевно, хороший, ходить, цікавиться своїм пацієнтом, то він ходить, хірургу кожен день капає в тімечко, що хватить стояти центральному венозному катетеру, забери. Хірурги в цьому, в нас просто хірургічний інститут, тому якби в нас там важко нам працювати інколи буває. Вони максимально тягнуть довго до виписки, поки у пацієнтів не з'являються вже озноби, і тоді вони вже швиденько це витягують. Не забезпечувалось дотримання правил асептики, наприклад, введення катетерів під час невідкладних медичної допомоги, необхідно замінити катетер якомога швидше, наприклад, протягом 48 годин. Про що то, що казав Максим Миколайович, що в шокових палатах, напевно, коли завозять пацієнта з вулиці, нема умов, поставили, стабілізували хворого, і є така рекомендація. У мене колись була одна така ситуація, коли ми центральний венозний катетер ставили на вулиці, родичці пацієнтки, яка прийшла, вона чомусь під корпусом впала, і ми її реанімували там, де вже було. І ми її катетер ставили в бедро, куди вже він пішов, все було в землі, я думаю, що вона помре від правця, але, слава Богу, не померла. Якщо пацієнт отримує повноцінне парентеральне харчування, то один із просторів катетера має використовуватися тільки з цією метою. Це локальні рекомендації, ми в своєму інституті цього дотримуємося, і всі наші медичні сестри знають, що якщо пацієнт на парентеральному харчуванні, то один порт завжди в нього зайнятий тільки парентеральним харчуванням.
Центральні венозні катетери, імпрегровані антимікробними засобами, не слід використовувати рутинно для пацієнтів, яким катетер встановлюється на короткий срок. Я, чесно кажучи, не дуже бачив таких багато катетерів. Ну, є виробники, які їх активно рекламують, особливо там з напиленням срібла, якогось антимікробним напиленням. Але в своїй практиці, ну, на щастя, напевно, я не знаю, я їх не застосовував. Ну, може, да. Ну, колись на якійсь виставці я просто бачив, що вони це промотували активно. Для своєчасної діагностики механічних пошкоджень слід використовувати рентген-контроль органів грудної клітки після введення центральних венозних катетерів у вену брахіоцефального стовбура. Ну, напевно, з УЗІ-апаратом це знову ж таки локальна рекомендація. Ми в більшості застосовуємо це тільки у дітей для контролю кінчика катетера або взагалі проконтролювати, як він йде. З появою ультразвуку це вже менше використовується. Знову ж таки, напевно, добре це використовувати, коли ставляться порти або більш довготривалі. Тому що недавно до нас прийшла пацієнтка, якої десь поставили порт, ну, в якомусь місці, неважливо, Н. Він неї просто поліз в голову. І це виявили вже на МРТ, коли її вже туди прокапали 3-4 блоки хімії і робили контроль. Вона каже, ви не можете його розвернути, тому що він дорого коштує, засунути обратно. Я кажу, ні, на жаль, не можу. Катетер, який змістився назовні, не слід проштовхувати всередину. Необхідно встановити розташування, чи він знаходиться в судинному руслі і зафіксувати так, як він є. Ну, ця ситуація буває доволі таки часто, і там трошечки нижче буде слайд з приводу фіксації катетерів і як їх краще фіксувати. І я думаю, кожен в своїй практиці з цим теж стикався, коли він починає ходити, цей катетер, послабляються нитки, його просто туди запихнули назад і знову пішли. Такого робити не можна. Ну, я думаю, це дуже важливий теж такий слайд. Інколи ми так підходимо до пацієнтів. І гігієна рук взагалі в профілактиці катетер-асоційованих інфекцій, ну, є одним із, напевно, самого теж головних. Знову ж таки рекомендації EPIC 3, коли ми маємо обробляти руки, після яких маніпуляцій. Руки ми, в принципі, щоб не читати все, що тут написано, якби, ми повинні обробляти постійно. І в залежності від того, чим вони в нас забруднені, чи ми їх маємо ретельно мити, а потім обробляти, чи просто обробляти. Кожен контакт з пацієнтом, руки мають бути оброблені, як перед контактом, так і після контакту. І саме головне, щоб теж зрозуміти, що якщо ви вдягнули рукавички, ви їх зняли, то це не означає, що руки не потрібно обробляти. Одним із таких ще теж до ковіду на певну еру моментом – це родичі в реанімації. Зараз там про це активно говорять, якби, да, пускати, не пускати, там якісь ведуться дебати з цього приводу. Ми в своїй практиці родичів завжди пускали. У нас реанімація і до наказу була відкрита, ну, певний час був, певний, якби, скажімо, регламент цього всього. Але дуже важливо родичам пояснювати з приводу гігієни рук. Наші родичі не вдягали ніяких халатів, коли заходили, ніяких бахіл, просто обробити руки. І для цього ж головне, щоб лікувальний заклад, в якому ви працюєте, забезпечив це. Щоб всюди висіли диспансери, щоб люди мали доступ до цих, скажімо, засобів обробки рук. І це ж саме з пацієнтом. Пацієнту треба... Ну, я своїм пацієнтам розказую, що вони знаходяться в лікарні, вони в небезпеці, тут багато інфекцій, і їм постійно треба обробляти руки. З приводу обробки рук, я думаю, ковід же нас навчив, як це робити, що це тільки спиртові розчини на спиртовій основі, тому, я думаю, нічого тут нового для вас не буде. Знову ж таки, якщо ми говоримо про руки, то руки треба мити ефективно. Перше, це, ну, тепла вода, не знаю, інколи з нею бувають проблеми, але ці проблеми вирішують болі, знову ж таки, в лікувальних закладах. І що руки треба мити проточною теплою водою, з милом. Друге, це їх треба мити дуже добре, кінчики пальців, між пальцями. І недаремно тут виділено червоним кольором з приводу сушки рук. Ще донедавна, напевно, ну, як вже роки проходять,
я думаю, і вас, можливо, відділення до сих пір висять на гвоздиках чи на крючочках рушники. Особливо це дуже так наочно, коли йде обхід з головним лікарем чи з директором установи, неважливо, це така професорська традиція, що потрогали живіт, і там щось йому попшикали, і зразу треба кудись руки витерти. І це має бути медсестра окремо, яка носить цей рушничок, і всі витирають ці руки. У нас теж так було. Тоді в один обхід виник такий дисонанс у нашої адміністрації, що їм не подали рушничок. Їм показали на стіну, що там висять сухі рушники, якщо ви хочете, підійдіть, помийте руки і витріть, будь ласка, сухим рушником. Ну, спочатку головний лікар сопротивлявся чуть ли не до скандалу, але потім ми все-таки... Це була довга боротьба. Це була боротьба з сестрами, це була боротьба з санітарками, які постійно ці рушнички вішали. Проблему ми вирішили дуже просто, ми поскручували всі ці гвоздики, на що вішались рушнички, і повісили тримачі для паперових рушників. Дуже важливо для профілактики катетер-асоційованої інфекції використовувати бар'єрні заходи. І взагалі, ну, ми так трошечки їздимо інколи по Україні, буваємо в різних лікувальних установах, і ви знаєте, мене інколи дивує, що лікарі, наші колеги, ставлять центральні венозні доступи, взагалі не вдягаючи навіть банально шапочки чи маски, от в чому є, в тому і ставлять. Це невірно, це неправильно. По-перше, центральні венозні доступи мають ставитися в приміщеннях, де цього можливо, і мають повністю якби, забезпечуватися цими бар'єрними заходами. Особливо пацієнта потрібно накривати з голови до ніг простирадлом і вдягати хірургічні костюми. Знову ж таки, підготовка шкіри, я не буду на цьому зупинятися, не скальпелем брити в операційні, а є спеціальні засоби, знову ж таки, обробка розчином хлоргексидину. На цьому, я думаю, теж ми не будемо зупинятися. Методи розрахунку вже тут всі були як проговорені, табличні значення, чи контроль УЗІ, чи рентген, якби кожен вже користується, чи може. Мені подобається це, коли нема доступу до, скажімо, рентгену, чи ти десь в районі лікарні ставиш якийсь доступ. Я користуюсь цим методом, кутом Льюіса, він не складний, простий, і, в принципі, коли ми робили контроль рентгену, воно в більшості випадків збігається. Тут є представники дитячої кафедри, я думаю, вони це розповідали. Я теж люблю дитячу кафедру, я її аспірантом, тому я не міг це викинути, як то кажуть. Ми цим користувалися, і це також працює. Методики дуже багато, я думаю, ви їх проговорювали. Глибина введення катетера, вже все розказали про це, тому не буду. ЕКГ, контроль при постановці, теж. Фіксація. От 3 хвилини, чи навіть 1 хвилину на фіксацію, бо це дуже важливо. І, напевно, самим головним моментом фіксації катетера – це, якщо можливо, його не фіксувати безшовно. Є спеціальні пов'язки, є спеціальні засоби для цього. Це значно знижує катетер-асоційовані інфекції, тому що патогенез катетер-асоційованих інфекцій пов'язаний з міграцією флори якраз з шкіри в місце входу катетеру. І чим більше там буде проколів, чим більше дирок, тим більше ризики зростають. Ми в своїй практиці використовуємо, знову ж таки, прозорі всі пов'язки або з хлоргексидином, або спеціальні фіксуючі пов'язки, в які засовується катетер і зверху заклеюється. Пишеться нефіксований, сестри вже теж про це знають, але тут повинен бути контакт з пацієнтом, і пацієнт повинен це розуміти. Для жінок це діє тим, що їм говорять, що менше шрам буде на шиї, якщо ми поставимо це. Це важливо. 2 методи фіксації. Я просто дуже багато втратив часу, щоб на це знайти. Є перша картинка – це фіксація як на крилишках, друга картинка – це фіксація плетінка називається. Ми в своїй практиці використовуємо фіксацію плетінки. І тут теж хтось, візьміть, якщо треба презентацію, це не секрет, ви просто почитаєте, в чому різниця і в чому преимущество. З приводу бактеріальної і катетер, профілактики катетер-асоційованої інфекції, немає різниці, але механічно є певні нюанси. Це наш протокол катетеризації, судин-чек-ліст, який ми розробили в своєму інституті, по якому ми працюємо.
я думаю, теж не секрет буде, можете взяти користуватися. Догляд за центральним венозним катетером ми вже все проговорювали вище, я думаю, тут все зрозуміло. І хочеться, напевно, діалізний катетер, там ціла секція буде. Стратегія заміни, що не потрібно просто так міняти катетер, якби, і саме головне, не міняти катетер по провіднику, це дуже важливо. Це в силу нашого інституту коагулопатії, що, в принципі, не завжди потрібно переливати тромбомасу чи свіжу заморожену плазму, щоб поставити катетер. Про це ми з вами говорили. Оновлені рекомендації CDC. Ну, можете сфотографувати, вони більше відносяться до дітей, що немає поки досліджень з приводу того у дітей пов'язок з флоргексидином. Але ми в своїй практиці застосовуємо, у нас не було, слава Богу, ніяких ускладнень. Це наші алгоритми, якими ми користуємося в інституті і по якому ми це все робимо. І тут ще периферичний центральний венозний катетер, я думаю, це ми теж говорили, але тут є дуже оцей цікавий слайд. В залежності від типу матеріалу, з якого, це для мене, до речі, було відкриття, і це важливо, з якого зроблений катетер, тефлон чи поліуретан, скільки днів він може стояти. Ви, якщо візьмете катетер і подивитеся маркировку, на кожному катетері буде написано ФЕП або ПУР. І в залежності від цього ви бачите, які пріоритети використання цих двох матеріалів. До речі, наші сестри вже про це теж знають. Все, дякую за увагу. І саме головне в цьому, щоб не зупинятися. Треба вчитися, треба прогресувати і ділитися досвідом. Дякую.